Скляний арт-об'єкт в будинку, який обстріляли російські військові, пропонує створити запорізький художник Андрій Сагач. Чоловік зробив ескіз п'ятиповерхівки, що на проспекті Соборному. На малюнку замість діри, куди влучила ворожа ракета, стіни та підлога зі скла. А у прозорих кімнатах розташовані меблі. Ось це мій балкон. Це мій балкон. Посипалися вікна, вікно посипалося, і двері на кухню, на балкон із кухні. 94-річна Євдокія Михайлівна згадує день, коли сусідній будинок на проспекті Соборному обстріляли російські військові. Я вскочила, отут вся пиль літить. Я підскочила. Отут весь пил летить, не видно нічого. Заграва така, пил такий. Я не знаю навіть, що робити. Я тремчу. Зруйновану частину будинку, в яку влучила ворожа ракета, запорізький художник Андрій Сагач пропонує перетворити на скляний арт-об'єкт. Своєю ідеєю поділився в соцмережі Instagram. Перш за все, це просто, поки моя ідея, котра народилась, коли я був в Запоріжжі, приїжджав і побачив на власні очі цю дірку величезну. Всі ці стіни, які зруйновані, вони відтворюються зі скла, оргстекла, це неважливо, прозорого матеріалу. Щоб показати оцю крихкість, в тексті під цією ідеєю написав, що це не обов'язково може бути Запоріжжя, а може будь-яке місто. Я хочу показати, що там дійсно жили люди, що там був їхній побут, там у когось спальня, у когось кухня, тобто у них якось були свої там своє життя, і всього цього не стало. На думку Андрія Сагача, створити такий арт-об'єкт можна було б за кошти меценатів. Орієнтовна вартість – понад 4 мільйони гривень, каже спеціаліст у сфері віконних систем Федір Гавриленко. Це дуже приблизний розрахунок, адже немає точного технічного завдання, технічних рішень. Щоб виконати цей об'єкт у даному стилі, треба зробити правильне архітектурне рішення, розрахувати всі навантаження, адже це йде спеціальне скло, воно повинно бути загартоване і повинен правильно бути зроблений розрахунок по вітровим і по тому, як цей об'єкт буде експлуатуватися. Чи варто створювати арт-об'єкт на місці, в який влучила російська ракета, думки перехожих. Я б це оставив отак, як воно є, щоб люди бачили, а вже як буде оцей арт-об'єкт, то воно вже не буде того, що сталося. Тому дуже тяжко буде людям жити. Дуже тяжко буде людям жити на цьому місці, розумієте? Так що не знаю тоді, що краще. Я пам'ятаю, що тут сталося, тому що моя мама живе у цьому будинку і вона тут ночувала, тому це було дуже страшно і це горе, це трагедія, яку ми не зможемо забути, це точно. Тому, якщо казати про цей арт-проект, я вважаю, що це на часі. Нагадаємо, 6 жовтня рано вранці ворог атакував Запоріжжя 7 ракетами. Снаряди влучили, зокрема, у житлові будинки на проспекті Соборному та вулиці Сталеварів. Внаслідок цього загинуло 20 людей, 14 отримали поранення. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.